Добрий вечір. Добрий вечір, шановні. Раді вас вітати і анонсуємо сьогодні. Ми будемо проводити майстер-клас для наших молодших студентів. І з нами буде проводити майстер-клас і малювати таку чарівну лебідоньку, яку ви зараз бачите. Єрифа. І наразі я її зараз приєдную. І будемо розпочинати майстер-клас. Добрий вечір, пані. Так, ось, добрий вечір, пані Віра. Добрий вечір, добрий. Друзі, дякуємо вам за серденьки. І наразі я вам хочу представити з нами сьогодні в прямому ефірі. Буду малювати таку чарівну лебідоньку, народна майстриня України Віра Єрифа. Зараз час ваших серденьок. Так, я дякую. Да. Ви мене так солодко-солодко представляєте? Мені дуже імпонує спілкування з вами. Я з повагою відношуся до вашої роботи і праці, не знаю, до ваших творінь, так? І щиро дякую вам насправді, що ви вкладаєте своє серце і душу і робите чарівні майстер-класи і популяризуєте петриківський розпис для діток, пані Віра. Так, я вам дякую. Це так. Мені це, знаєте, навіть до душі. Те, чим я займаюся, це моє, як то кажучи. Чарівно. І я спостерігаю за вашими майстер-класами, дивлюся, як діточки люблять малювати петриківські розписи, які вони задоволені після майстер-класу, це просто неймовірно. Ви ще таке відео гарнюнє знімаєте, круть, просто чесно. Так. Я ось зараз... Друзі, якщо хтось не встиг намалювати схему, яку ми в нашому телеграм-каналі ставили, і в анонсі, то ось вам швиденько, може, зробіть скріншот, і буде вам така підказочка. Пані Віра підготувала схему для сьогоднішнього ефіру. І буде малювати по цій схемі. Я так багато кажу зараз. Віра, так. Які інструменти нам потрібні? Так, дивіться, давайте передам вам щодо слово. Схеми, дякую. Щодо схеми, я думаю, що скріншота робити не треба, досить вона таки проста. Ми всі вміємо малювати двійку, зробити таку довгу шию. І я думаю, батьки допоможуть своїм дітям намалювати таку витягнуту крапельку і в неї закомпонувати цибулинку. Це як таке крило складене з одної сторони. Тобто вона проста, нічого важкого нема, бо це дитяча схема. А батьки завжди приймають участь в дитячому житті. Так що прошу допомоги їхньої. Так, я собі вже намалювала схему. Сьогодні в нас досить такі прості інструменти. Це перехідний мазок, ми з ним обов'язково будемо знайомитися і буду про нього розповідати. Кожен раз наголошую на цьому перехідному мазку, бо ним намальовано дуже багато в композиції, в любій композиції петриківського розпису. Його треба навчитися малювати, треба зрозуміти, як він малюється. Будемо шкрябати обов'язково, бо шкрябати, прошкрябовувати в петриківському розпису – це також один із видів таких технік малювання, що придумали петриківці. Будемо пробувати прошкрябувати. Потім треба буде або піпетка, або ось такі вушні палички для імітації маленького пір'ячка. Так? І все, в принципі, нічого такого. Кошачка можливо. Якщо є кошачка, то окей. Якщо немає, покажу, як зробити іншим способом хвильки ці, на яких лебідь буде сидіти в нас. То чудово. Я думаю, що можемо розпочати, так? Так, я також думаю, можемо розпочати. Да.
Дивіться, кольори в нас також сьогодні не складні, це синій і голубий. Вони повинні дуже чітко і різко відрізнятися. Голубий, він повинен бути як небо голубе, а синій він повинен бути темним, для того, щоб яскравіше був перехідний мазок, щоб ви розуміли, що таке перехідний мазок. І для маленьких нюансів це може бути жовтий або оранжевий. Але це вже буде в кінці, там досить його таки мало. Тому робочі кольори – це голубий і синій. І розпочнемо ми робити вушною паличкою, а саме відбитки. І я наголошую, що це відбитки. Я собі отак поверну, щоб вам було видно, і моя рука нічого не затуляла. Вушну паличку ні в якому випадку не мочіть, будь ласка, в воді. Лише в фарбі. Фарбу розводите так, як наче у вас сметана магазинна. Тобто вона не густа і не рідка. Ще там зрівнюють з йогуртом, ще з якимись вкусняхами, мабуть, таке. Але мені здається, як знаєте, перший раз прочитав, що це сметанна магазинна, не бабусіна, то так і розводиш. Тобто на око. Вона не повинна бути густою і не повинна бути рідкою. Тобто це також приходить з практикою. І так, вушна паличка або ватна паличка, і починаємо робити відтиски. Не просто наштамповувати, а придавлювати вушну паличку, щоб вона всередині у нас така була, знаєте, наче прозорою. Тобто, щоб була імітація маленького пір'ячка або відбитка як кошачкою. Так? Якщо хто робив кошачкою, то той знає. І починаємо з голови робити шию, крапочка за крапочкою. Я навіть отако фіксую руку і просто як набиваю, знаєте, як штампівка набиваєш, тобто не зациклююсь. Головне не вийти за кордони малюнка, не нарушити малюнок сильно. Ось тако набиваємо нашого лебідя. Для дітей я не заскладнюю роботу, бо для них навіть набити вушною паличкою ці маленькі крапочки, відбитки зробити, тобто міцно придавити, не завжди вдало виходить. Тобто вони зачасту просто зафарбовують цим інструментом. Тобто ще треба пояснювати, що треба робити відбиток, саме притиснювати. Нічого страшного, якщо залишаються десь білі такі маленькі квадратики, трикутнички. Вони лише розбавлять нашу таку. Дивіться, лебідь у нас білий, а ми його робимо голубим, тому що білий на білому нічого не видно буде, тобто ми не намалюємо. А голубенький, він буде нам десь приблизно щось таке схоже на лебідя більше. Можна зробити рожевого, також красивий буде, як фламінго. Так, до речі, рожевий було б цікаво, також повертаєте. І чудово, що ви це показуєте, і насправді не потрібно боятися крутити свою роботу, пані Віра? І обов'язково працює дві руки. Тобто, якщо дитина таки одну руку тримає на колінах, то не бійтеся, робіть зауваження, бо одна рука повинна тримати листочок, так як ми придавлюємо і у нас приклеюється інструмент, його треба назад таки забрати, притримати, то роботу треба притримувати. Тобто завжди працює дві руки. Це нормально. Навіть такий звук характерний. Тидиш. Для більш дорослих, я думаю, що вони трішечки собі роблять складнішу роботу, а тим самим, чим вони її ускладнюють, ви можете ускладнити її, наприклад, перехід кольора від світло-голубого до темно-голубого кольору, тобто ще погратися з переходом відтінків можна. Дітям це, не завжди, але вдається також самим настирним. Але треба пробувати, щоб вони також розуміли. Сьогодні наше завдання лише познайомитися з цією паличкою, що вона може робити такі гарні відбитки. Я досить багато малюнків використовую цю паличку, тому що вона дуже схожа на кошачку, відбиток кошачкою. Має такий
гарну структуру таку. Вона мені подобається. Я її в квітах роблю, такі зернятка, так? А з другої сторони, хочу сказати, що мені навіть кошачку шкода, щоб відбивати постійно, бо так, і шия, голова, трохи животика, да, груди, і серединка, отут хвостика, або ж серединка в нашій квіточці також. Тобто десь від зверху ті ж самі відбитки. Да, до речі, я якраз дякую, що ви сказали і про дорослих, да, і про діточок, тому що пані Віра підготувала чарівні майстер-класи для Open Art Академії. Вони так і називаються Дитяча Петриківка. Да? От є Open Art Academy курс Дитяча Петриківка. І от зараз, поки ви ставите ще там цяточки на хвостику, я спробую вам, друзі, показати, да? Щоб вам було показово, щоб ви розуміли, про що мається на увазі. Якщо ви перейдете на сайт openartacademy.com, да, ось так от він виглядає. І тут ви можете обрати ось курси, наприклад, да, або марафони, або ось, бачите, зверніть увагу, є спеціальні абонементи для дітей. Да? І ви можете, наприклад, обрати абонементи для дітей, да? Ми натискаємо, і тут обрати техніку. От зараз тут у мене. Обрати техніку, якби поставити фільтр, да? Петриківський розпис, і застосувати цей фільтр. І зараз вийдуть всі майстер-класи, да, будуть, ось подивіться, ті, що для діточок. І наразі я покажу вам, да, от є курс «Дитяча Петриківка» з майстриною Віра Єрифа. Він, до речі, старт цього курсу наприкінці травня, 20 травня, якраз тоді, коли вже близько в діточок закінчується навчання. Ось такий Дитяча Петриківка абонемент. Що таке абонемент? Це ви можете, це 4-5 майстер-класів, ви можете їх долучити дитинку, да, і щоб дитинка раз в неділю, то вже за бажанням, да, під'єднувалася і собі малювала, да, от такий чарівний котик. Ось є ще марафон, да, «Звірі Петриківським розписом». Це взагалі такий цікавий. Всі марафони, всі курси і майстер-класи цікаві, да, а от я хочу просто звернути вашу увагу, саме марафон, да, «Звірі Петриківським розписом» – це дитяча Петриківка, і ось тут є опис, да. Далі про сам марафон. Чудова така ціль – популяризація українського народного декоративного мистецтва. І мета – ознайомити з основними елементами петриківського розпису. Ви можете познайомитись, да, з описанням, навчитися стилізувати звірів та птахів петриківським розписом. Далі йде про наставницю. Да? Ви також можете ознайомитись, чому варто пройти марафон. І тут описання, що саме проходять на цьому марафоні. Далі роботи з марафону. Зверніть зараз увагу. Да? Тут ви можете полистати, і будуть саме роботи, які будуть в марафоні. Далі йде програма курсу. Рекомендую познайомитися з програмою. Як відбувається навчання? Також все описано, які матеріали. Є декілька тарифів. Да? Вірочка, ви вже, вибачте мене, я вже почала, Я то я слухаю. хочу так швидесенько розповісти.
Ось дивіться, є 3 тарифи, да? То є стандарт з доступом на 6 місяців. Тобто в кожному тарифі різні умови підключення, да? Є доступ на рік, і там ви далі почитаєте, що ще є в цих тарифах. Да? От ознайомтеся, коли ви будете знайомитися, то, будь ласка, зверніть на це увагу. І нижче є часті відповіді на ваші запитання, ті запитання, які ви нам надсилаєте. Ну, от, ми просто їх зібрали і зібрали відповіді, щоб вони вам були. Також курс «Дитяча Петриківка». Да? І про абонементи я також вам вже розповідала. От зверніть увагу, абонемент номер 2, такий їжачок цікавий. От, і насправді дітки в захваті. І наразі дітки в нас дуже чудово приєднуються і володіють різними комп'ютером, да, в телефоні, тому один раз ви покажете діткам, як можна долучитися, і вони собі будуть вимикати, заходити і робити саме, самі вже будуть підключатися, тому що в кожного буде свій особистий кабінет студента. От, дякую вам за увагу і, пані Вір, передаю вам слово. Добре, дякую. Досить таки гарний, до речі, сайт ви зробили, такий, все, мені здається, зрозуміло і наочно. Той, хто хоче займатися, він обов'язково туди зайде. І навіть знайде, не слухаючи сьогоднішні лекції. Так, бо бажання, знаєте, це такий двигатель прогресу. А якщо є бажання, то все буде. Так, я продовжу. Дивіться, я вже заштампувала, зробила таку імітацію маленького пір'ячка, а зараз хочу звернути увагу на перехідний мазок. Малюється він пензликом звичайним, синтетичним. Це може бути синтетичний, а може бути білка, а може бути колонок. Він повинен бути з гострим кінчиком, ось такого, да, такий загострений, тобто і круглий, не лопатка. Бо є пензлики такі розплющеніші, як лопаточка. Що таке перехідний мазок? Це перехід з одного кольору в інший. Наприклад, у нас буде голубий, це основний колір. І дивіться, я зараз кольори не розвожу водою. Так як ми будемо прошкрябовувати, вони повинні бути такими, знаєте, маслянистими, навіть я б так сказала. Набираю основний колір повністю на пензлик, прямо ж таку гарнесенько його повністю. А на хвостик набираю доповнюючий синій. Да? Отаком буде в мене. Тобто це може бути 2 кольори, а може бути 3 кольори, може навіть бути 4 кольори. Але зачасту малюють 2 кольорами, щоб не робити такого бруду якогось сильно. Якщо ти розумієшся в кольорах, так, ти їх відчуваєш, яким треба поєднувати і в якій дозі і кількості, то ти це робиш. Якщо ні, то достатньо 2 кольорів. І так, світлий і темний. Зараз буде синій переходити поступово в голубий, так? Розпочинаємо, дивіться, в нас тут крапочка, я такий акцент роблю на... Ось тут крапочка є. Це той гудзичок, який буде тримати всі наші мазочки. Ось оці мазочки, тобто наше крило – це як цибулинка. Бо петриківський розпис – це насичення рослинних елементів. Квітів різних, листочків різних, завиточків, травинок, і все це складає якусь одну композицію, або якогось героя в даному випадку. Так, тому я розпочну з середини. Я буду робити спочатку посередині мазок, а потім буду збільшувати ось так по бокам. Можна і навпаки робити, можна з боків почати і двигатись до середини, без різниці. І так, поклали пензля, придавили на нього міцно, я взяла чималенького, в мене 5 великий, придавили, ведемо той широкий мазок, який нам треба, синій колір, він поступово переходить в голубий, і в нас дуже гарна розтяжка. Найважливіше в Петриківці – нічого не підмальовувати, а намалювати відразу же одним махом мазочок. Якщо він у вас не вийшов, то ви набираєте заново фарби і поново малюєте поверху, але не підмальовуєте. І поки наш
наш мазочок іще не висох, я пропоную кожен мазочок сьогодні прошкрябувати. Тому я це буду робити пензликом іншої сторони. Він у мене такий трошечки товстіший, чим ця, які ось такий шпажка, да? Шпажка якась дуже тонка, а я хочу, щоб товстіші були. І зачасту я дуже люблю прошкрябувати завитки, да? Тобто, якщо ось таку хвилясту лінію, прям таки вишкрябати фарбу. На темному кольорі взагалі дуже добре видно. Ви можете що завгодно там прошкрябати, аби це було красиво. От, якщо це рослина, то воно і сама прошкрябовка також повинна бути така, знаєте, рослинна якась така, не геометрична. А хоча може бути і геометрична. Так, знову набираю голубий повністю на пензлик і синій на хвостик. Голубий і синій. І буду робити боковий мазочок, да, який буде покривати. Находжу на нашу серединочку, розплющую пензля, бо мазок у нас дуже такий широкий і довгий. І лише потім трішечки піднімаю руку і збираю цього пензлика до кубки, не забуваю про крапочку, тому що ця крапочка – це як з'єднання всіх цих мазочків. Якщо ви не будете їх вести в крапочку, то мазочки будуть як наче ви забора малюєте. І так, знову ж таки, берусь за другого пензля і роблю прошкрябовку. Схожу на попередню. Це обов'язково відразу робити, тому що коли висохне фарба, ви вже нічого не прошкрябаєте. Подобається мені вензеля. Знову набираю основний колір, тому що мазочок довгий дуже і вся фарба залишається на папері. І на хвостик синій. Роблю з іншої сторони. Находжу трішечки на нашу серединочку, яку ми заштампували, бо не хочу, щоб там були якісь білі плямочки. Розплющую, у нас так гарнесенько переходить один колір в інший. І знову ж таки до крапочки. І прошкрябаю. Відразу. Мені дуже подобаються роботи там, де, не пам'ятаю, хто з майстрів, малювали калину і листя прям таки отако прошкрябували, прям оці прожилки дуже так гарненько, густо вишкрябані були. Це дуже красиво. Знову набираю цих два кольори. Я вам уже палітру просто не показую, тому що замало місця для всього, щоб все показати. І так, голубий і синій. Переходжу до слідуючого мазочка. Ставлю, розплющую. Тобто величина пензля також має значення. Тобто, якщо тут двойка, то ви будете більше мазків робити, так? І вони не такими здоровими будуть, їх просто будуть маленькими, але їх буде більше. Я ж взяла великого пензля і маю змогу зробити це швидше. Ну і великими такими мазочками. Так, і той же самий малюнок, так як ми сьогодні більше звертаємо увагу на перехідний мазок і на прошкрябовування. Чудово. Прошкрябування дає такої цікавинки, насправді, фактури, і цікавинки, і орнамент такий, ну, дуже гарно Прикрашає, виглядає. так, воно прикрашає і розбиває оцей здоровий мазок, знаєте, бо він здоровий, ну, тобто він би сам по собі був таким трохи нудним. Не таким так, цікавим, так. А так ми його розбили такими завитками, і він уже такий набув якоїсь такої елегантності. Так, знову таки, голубий і синій. Находжу трішечки. О, тут у мене багато синього, тому що тут прошкрябовування досить гарно буде видно. Тобто на темному воно таке ого. Друзі, дякуємо вам за підтримочку і за ваші серденьки. Це дуже приємно. І наразі пані Віра працює, да, і не бачить. Я не встигаю. Так. Не встигає, да, тому я вам оголошую, пані Віра, що вам
Да, вам надсилають і серденьки, і вогники, і я хочу ще раз, от поки ви там робите ще хвостик, да, і робите, ну, повторюєте Мгм. ем, ці мазочки, хочу, друзі, наголосити. Сьогодні наш майстер-клас присвячений і рекомендуємо вам, да, цей ефір буде збережений, долучити своїх діток. От сьогодні навіть нам задавали запитання, до які майстер-класи ви можете запропонувати дитині від 8 років. От. І от саме це такий, мабуть, гарний вік, да, для майстер-класів, які створила пані Ліля. Вибачте, пані Віра, це дитяча Петриківка, друзі, і дітки в незалежності, чи це хлопчик, чи дівчинка, з задоволенням малюють і знайомляться з петриківським розписом за майстер-класами пані Віри. От рекомендую вам звернути увагу. І, до речі, і для початківців це також дуже корисні вправи, і тому що це Так, ви правильно вдосконалення. сказали, що це вправи, це не скільки композиції, але це дійсно такі, знаєте, цікаві вправи, тому що в них є вже сюжет якийсь. Бо дітям вже не цікаво малювати просто, знаєте, квітки в різних Прописи, якихось да. таких, да, прописи. Їм треба, щоб відразу був результат, і він цікавий був, і, можливо, вони потім іще зроблять, знаєте, 2 лебедя, да, якусь композицію вже з цих лебедів. Так. Так, і, Так. до речі, я ще хочу, наголосити, просто інформувати, наших глядачів. Майстер-класи всі створені з цікавими історіями, з цікавими фактами, от саме про Лебідя. об'єкт. Я можу про Наприклад. лебідя сказати, так, Супер. бо Да. також винайшла таку цікавинку, що я навіть не знала, що лебідь шукає собі пару на все життя. Тобто, якщо він знайшов собі пару один раз, то він залишається на все життя з нею. І навіть якщо хтось із них один помирає, він все одно залишається одиноким. Ну, це так пишуть в інтернеті, мені це здалося таке, також, знаєте, як легенда якоїсь красивої такої. Тому і так же ж і кажуть, є така фраза, здається, лебедіна вірність, да. І це приємно, чудово. Да, дивіться, я трохи змінила ширину пензля, да, бо цей в мене такий здоровий був, я тепер перейшла, хоча, дивіться, теж це 5, а це 7, тобто міняю на менший. Знову беру голубий повністю і на хвостик синій, і ми зараз зробимо прикрасу на голові лебідя. Це обов'язково. Я для кожних пташок роблю якісь прикраси, мені здається, це таке, як треба. Але пару мазочків, да? Тобто не будемо, ми повторимо оці елементи, що були на крилі, для того, щоб, знаєте, урівноважити цю таку істоту. Так, роблю, розширяю і звожу до носика, щоб тоненько було. Потім набираю ще цих 2 фарби і роблю ще один і звожу до носика. І знову ж таки прошкрябаю, щоб у нас повторювалося. Щоб якийсь у нас такий був, знаєте, повторення було, щоб наче у нас з одної серії. Так, що стосується перехідного мазка, то все. Я думаю, ви зрозуміли більш-менш, да, хто в нас перший раз взагалі знайомиться з Петриківкою. Далі підемо йому робити навколо нього, да, те, в чому він знаходиться. На одному малюнку в мене дуже багато лебедів було, бо я з дітьми їх малювала і в онлайні, і так, і ми кожен раз придумували щось нове їм. Тобто, в кого нема кошачки, ті можуть зробити хвильки саме вушною паличкою. Вушною паличкою зробити світлішим зверху, як наче піна, да, і знизу трошечки темнішим. Також буде красиво. У кого є кошачка, ті роблять кошачкою, щоб
було трохи змінити, да, щоб не було все вушною паличкою, а щось і кошачкою, бо кошачка – це королева петриківського розпису. Петриківського І розпису. з Да. нею треба потоваришувати, тобто її треба полюбити і навчитися нею малювати. Я змочила в голубий колір її, наголошую на тому, особливо для дітей, що кошачкою не можна. Зараз я покажу палітру. Не можна кошачкою мішати фарбу ось так, да, як наче ви кашу якусь колотите. Ні в якому випадку. Ви її змочили в водичку, вона набрала собі водички, скільки їй треба, і ви набираєте фарбу, наче гладите котика. Це дуже важливо. Щоб в неї хвостик оцей гострий залишався гострим, щоб він не скалапуцявся, такий вузол нервовий, а був гостренький. Тобто ось такими рухами, як наче ви гладите кота. Це дуже просто, легко, і дітям завжди так розповідають, тоді вони уявляють, що в них кошачка – це кіт. І так, хвостик. тендітніше відносяться, да, саме Так. до пензлика з котячого хутра. Угу. Так, і наголошую на тому ще, що фарби ні в якому випадку не накладайте пензлями, тими, що ви малюєте. Обов'язково повинна бути якась лопатка, стек. Тобто приготувати фарби – це також мистецтво. Не малюйте з баночок. Візьміть палітру, нехай вона буде якась сама найпростіша, навіть та ж сама тарілочка, да? І викладіть туди фарби, підготуйте їх, розведіть їх водичкою, наскільки це потрібно, а потім насолоджуйтесь малюванням. І так, наші хвильки, так буде видно, я буду малювати витягнутим зернятком. Тонесенько ось тако, а потім раз і ложу на такий хвостик. І ще одна така підсказка і для дорослих, і для дітей, що кошачка дуже любить, коли фарба рідка. Вона не повинна бути густою, тоді вона буде вам легше малюватися, вона буде такою слухняною, буде вести той мазочок, який потрібен. Тобто більше розводьте її з водою, ніж ви малювали перехідний мазочок. А щоб її розводити з водою, достатньо вмочити кошачку в воду, вона відразу набере, скільки їй треба, і розтерти отими рухами, що я показувала, розтерти, щоб вода змішалася з фарбою. І тоді вона доведе вам найдовший мазочок туди, куди вам треба. Я буду робити це такими кущиками від великого до маленького. Ви можете трошки змінювати в тоні. Так? Ми можемо синього так взяти. І ось такі хвильки зробити. Імітацію хвиляк. Бо в Петриківці можна все робити. Тобто вона така, що б ви не зробили, воно має свій сенс якийсь. Тобто, чому ні? Можуть бути такі хвильки, це дуже красиво, як кущики. От він пливе і кругом нього отако як Титанік, як корабель. Так, хвильки. Чудово. Кругом нього такі хвильки. Так. Обов'язково фіксуйте руку. Вам. Так. Я вам також дякую. Що ви всім. маєте на увазі, пані Віра, фіксуйте руку. От я б хотіла, щоб ви наголосили фіксуйте, про будь це. ласка, руку обов'язково. Чим би ви не малювали? Кошачкою чи таким звичайним пензликом, обов'язково рука повинна лежати на столі. Якоюсь одною точкою, да? От я дуже люблю ось цією точкою, так? І на мизинчик десь ставити її. Коли ви малюєте на вісу, не торкаючись поверхні, то рука вже не така чітка, тим паче, якщо ви з кошачкою не так часто практикуєтеся. Якщо ви чаще практикуєтеся, то, можливо, і на вісу намалює, якщо це майстер. Так? А якщо ви перший раз, чи декілька, так, я ось тут ще добавлю такого елементу серйозного. І на хвостику також. Так, хвостик в кадрі. Зроблю йому завиточок.
і просто відбиточки зроблю кошачкою, притуляючи гострий кінчик всерединку і прижимаючи, прям садячи її на ніжку. Так? Я вже не заморачуюсь, дітям також, якщо в них виходить просто робити гарний відбиток, це вже є дуже круто. Звісно, дорослі можуть регулювати, тобто від більшого до меншого робити, так, ці зернятка. Ось такого зробимо її. І вийдемо на цей маленький хвостик, тут уже маленький зробимо. Так. Залишилось намалювати клюва і око. І поставити, давайте, якщо в нас є час, то темним кольором, Є, пані Віра. Так, темним кольором, темно-синім, я на кошачку набираю. Дивіться, ось тут завжди такі нюанси, що в нас десь не довівся мазок, десь залишились якісь такі порвані лінії, так? Тому кошачка дуже легко це все збирає. Гострим кінчиком від себе. Знову ведемо всі мазки в крапочку. Пам'ятаєте про того гудзичка, так, що ми говорили, що до нього тягнуться всі мазочки. І ось тако гарненько зібрали і вже редагували оцю лінію. Воно, коли підсохне, ми там того гудзичка намалюємо. Так, з кошачкою закінчили, тепер переходимо знову до вушної палички і до оранжевого або жовтого кольору. Я беру оранжевий, тому що, мені здається, клюв у нього такий оранжевий. Візьму маленького пензля. Бо зачасту дітям я говорю, щоб вони просто малесеньким пензликом, дуже обережно, якісь маленькі деталі, такі як клюв, да, який там кошачкою дуже їм складно буде зробити, і вони можуть його спортити, і потім дуже, як на українській мові, образити, розстроїтися. Тобто, ми знаємо, що нюанси, вони завжди є найголовнішими. Тобто маленькі деталі, ми просто обережно його тако зафарбовуємо. Звісно, дорослі це можуть зробити кошачим пензлем, красиво якось тако, і якимись такими мазочками. І так, і вушною паличкою набираю цей оранжевий колір. Хочу розкидати квіти, такі оранжеві, хай будуть оранжеві, по нашому такому морю, а-ля морю, казковому. Якщо ми вирішили, що це вже кущики, то чому ми не можемо до цих кущиків приєднати квіти? Наголошую дітям, що краще робити квіточку, відразу компонувати в коло, і щоб це було не більше 5 або там 6 лепесточків, да? Тобто пелюсточок, так, відбити і відразу вже закомпонувати саме таке коло, без олівця, а отим нашим окоміром. І рівномірно їх розкидати, це також, знаєте, ще те випробування. Так, поки тут ще сохне, зробимо око. Око в нас буде темно-синє, бо на голубому краще робити синім, щоб воно темненьке було. І знову ж цим же інструментом роблю, не пензликом, бо зачасту діти роблять це пензликом чомусь. Вони такі, і ще й кошачкою, хочу сказати. Взагалі, ми професіонали. Так, тепер обов'язково ті деталі, так, дивіться, отут у нас такий кущик росте, да, його треба, ну знову ж таки, звернуся до того гудзичка, да, як наче зробити одну таку ж, як брошку якусь, знаєте, от з якої виходять оці красиві такі пір'їнки. Тут у нас вже підсохло, тому ми також оранжевим кольором, щоб було контрастно. Можна зробити одну, а можна зробити такими від більшої до маленької, ще таких
прикрас нашому лебедю. Ось такий, мені здається, я все намалювала так. Такий простий, досить такий простий, бо він для мене простий, мабуть, для дорослих, для дітей це ще та задача, я вам хочу сказати. Не все так просто. Але важливо, пані Віра, важливо, коли дитина починає малювати, ми ж всі починаємо з простих, речей. І важливо, щоб в дитини вийшло, щоб дитина була задоволена своєю роботою. І тоді з'являється бажання робити далі і малювати далі, і пізнавати світ петриківського мистецтва народного. Тому це круто, це дуже добре, що ви саме створюєте уроки, доступні для дітей, і для початківців в петриківському розписі, тому що насправді ви знаєте, важливо. У нас люди, наскільки вони впевнені в собі, що вони відразу ж беруться копіювати якусь таку роботу складну, де майстер над нею працював, не знаю, там 2-3 дні, а вони хочуть її намалювати там за 3 години максимум зробити. Тобто не раджу починати за таких мальованок маленьких, і далі воно прийде потім. Бо ваше завдання – напрацювати руку, напрацювати практику, напрацювати свою фантазію також. І потім раз, і у вас щось своє прийде. Своє, щось оригінальне, і вже будуть вами пишатися. Так, і разом з цим і впевненість прийде, розумієте? Тому що от ми вже часто дуже любимо говорити про те, що практика – то велике діло, особливо в малюванні. Коли ви собі намалювали сьогодні лебідоньку, завтра, післязавтра левенятко, до речі, зразу ж і анонсую майстер-клас, ми запланували провести майстер-клас. І будемо раді, якщо ви підготуєтеся і будете малювати разом з нами. І дуже приємно отримувати ваші малюнки, які з майстер-класу. Тому запрошуємо вас 5 числа на 20 годину. Це через день. На майстер-клас, який буде проводити також пані Віра. Так, я вас переб'ю. Я би ще хотіла, щоб малювали не лише діти, а дорослі сиділи, дивилися, а сідали і разом малювали. Тобто дитина малює разом. Це буде просто, з вас би брала дитина дуже гарний приклад, і ви як підсказочка якась поруч, розумієте? Тобто ви більше розумієте, і можливо, мої слова не завжди доходять, а материнські там дії вже, які близько, то більш понятніше. Так що малюйте разом, це дуже крута ідея. Так. Але і це, левеня досить таки красиве буде, так. Я думаю, що воно в кожного буде різне. Так, левенятко дуже цікаве. І, до речі, дякую, Віра, що ви зауважили, щоб сідали, малювали і дорослі, і діти разом. Тому що це об'єднує. Це такий, чому би ні, сімейний вечір. Сісти і намалювати сім'єю 2 левенятка, або 2 лебідя, або 2 котика, то вже, сподобається, до чого ви приєднаєтеся. От пишуть, що чудова ідея. Радимо вам, тому що ми вже це знаємо з досвіду. Люди нам писали, що сиділи з сім'єю, і бабусі, і дідусі, і онуки, і були в захваті. Тому приєднуйтесь разом дорослі і діти. Далі, просять, я вже зачитую, Господі Боже, повідомлення, які тут нам пишуть, бо є і питання. Друзі, цей ефір буде збережений в аккаунті
Open Art Academy та в аккаунті пані Віри, тому ви зможете долучитися, доєднатися і малювати в зручний для вас час, так, і от чим, до речі, хочу ще анонсувати, що не анонсувати, а звернути вашу увагу, що дуже зручно навчатися онлайн, тому що це відеоурок у запису. Да? Ви маєте змогу, переглядаючи щось незрозуміле, поставити на паузу, повернутися і передивитися ще раз. От, тому ефір цей буде збережено і ви зможете долучатися. Тут про пензлик котячку кажуть, підтримують нас, пані Віра, кажуть, що дітки зразу і гладять його, як котика, і пензликом гладять обличчя. Ну, Да, зазвичай да. так воно, да, вони дуже і так тендітно до нього ставляться. От, ну, приємно спостерігати, да. От, і ще тут таке пані Тетяна пише: 2 майстер-класи за день, святковий подарунок для фанатів Петриківки. Так, насправді. І знаєте чому? Тому що ну, в прямих ефірах ви маєте змогу познайомитися з нашими майстрами, з викладачами Open Art Академії і побачити, і дякуємо вам за серденьки, і побачити саме, що пропонується, да, в майстер-класах чи то в курсах. І, до речі, такий ще також анонс: Open Art Academy проводить виставку, конкурс, виставку. Оголошення переможців буде 14 серпня. Ви можете в аккаунті Академії прочитати умови. От, пані Віра, до речі, є членом журі, да, цього конкурсу і також буде ставити оціночки тим, хто надішле свої роботи. От. І майстер-клас не майстер-клас, а конкурс називається «Пташка, вісник добра». І лебідь – це є пташка. Тому от так вам підказочка, да, інформація для роздумів. Так, але ж не змалювати готового лебедя, бо там Так, оцінюються роботи, придумані власноруч. Тобто ви авторська. можете його трансформувати, по-своєму зробити, цікавішим набагато, багатшим, по мазкам, по ідеї якісь, і зробити прям таки, не знаю, щоб це була пташка Авторську свою надії. мальовку, так, щоб Так. це була пташка надії. Але за Да. якусь основу щось таки взяти. Я не проти, беріть, але ж більше свого чогось. Бо оцінювати свої майстер-класи мені не дуже хочеться. Ну, насправді це чудово, що ви сказали про це. Ну, зазвичай, коли на конкурс, і також це описується в правилах конкурсу, що потрібно, щоб була авторська робота, да, і тоді вона оцінюється вищими балами. Пані Віра, коли ви працюєте з дітьми, учні самі малюють олівцем, чи ви допомагаєте? Ну, дивіться, я зачасту практикувала, щоб вони самі малювали. Але це дуже багато часу займає, особливо коли це 5, 6, 7 років дітям. Вони дуже погано малюють. І на це звертається дуже багато уваги, а в тебе лише, там, наприклад, година для того, щоб діти намалювали мальованку. То зачасту я роблю ескіз, його роздруковую і вже з готовим ескізом приходжу. І моя задача не навчити їх олівцем малювати, а навчити їх малювати фарбами. От саме техніку, передати техніку, як робити цей перехідний мазок, як володіти цією кошачкою. І це насправді навіть і часу не вистачає на фарби, я вам хочу сказати. Також, це дуже кропітка робота. А більше часу такі діти не висиджують просто, і все. Є діти, які малюють олівцем, але їх дуже мало. А в тебе 10 дітей сидить. І, тоді, знаєте, один швидше, а там половина ще позаді. І ти все рівно підходиш і своєю рукою допомагаєш малювати. То, можливо, я собі облегшила так роботу, то мені краще з ескізами приходити.
Пишуть, да, дякую, пишуть вам. Пані Тетяна також має, видно, викладаєте ви також, да, діткам. Маю дітей 6-8 років, да, тому готую шаблони для Так, обведення. Ну так. так, тому що дітки, їм потрібно швиденько, і вони, ну, е, Навіть якщо ти самий найлегший ескіз зробиш, і там наче таки нічого такого важкого, все рівно вони заплутуються, вони сидять з такими оченятами, на тебе дивляться, нічого мгм. не розуміють, куди ту лінію провести, хоча ти з ними ведеш там на дошці, показуєш їм. І ти все рівно, як та бджілка, бігаєш кругом стола і всім допомагаєш малювати. То я вирішила, щоб не бігати, краще вже готовий ескіз, а більше уваги приділити фарбам, бо фарби це також дуже важко, я хочу сказати. Але це цікавіше їм, фарбами цікавіше. Так, Навчаться малювати олівцем, обов'язково навчаться. Якщо дитина цим захопилася, якщо воно в неї таки далі пішло, бо не всі діти, знаєте, можуть продовжувати там Петриківкою займатися, це нормально. З них виділяються діти, які вирішили, що вони вже можуть далі цим займатися. Тоді вони вже будуть під моїм керівництвом малювати композицію свою, да, тобто вони розказують ідею, що вони б хотіли намалювати. А я їх вже направляю, що як це саме намалювати в олівці, тобто розповідаючи під моїм контролем. Отак. Але, чудово. але маленьким дітям це обов'язково і дуже корисно малювати, я вам хочу сказати. От фарбами вони дуже... От у мене є така група, з якою я займаюся вже більше року. І перші наші заняття, вони боялися фарби. А я ще така, давайте пальчиком, це ж так цікаво. Ага. Вони страшно боялися фарби, а тим паче пальці вимазувати. Вони в такому шоці були, вони не могли накладати цієї фарбочки, бо вони, знаєте, вдома цього не дозволяють робити. Бо ти там те вимажеш, це вимажеш, не треба, ось тобі фломастери, малюй фломастерами. А там от все дозволялося, знаєте, от фарбами, у кожного палітра була з кількістю тих чи інших фарб, і так, знаєте, по-багатому малювали, то спочатку вони прям таки економили, боялися це робити. Тако, знаєте, по чуть-чуть, як наче акварелью малювали. А потім все-таки розшевелила їх, що акварель це одне, гуаш це інше. І навіть акрилом з ними малювали. То зараз вони так смачно малюють, так вже фарбу не бояться. Супер. Розуміються, да, вже. Говорять же, що фарба – це також терапія для дітей. Це також як арт-терапія. Все-таки, знаєте, вона якось впливає на дітей, мені здається. А вже ж, це кольоротерапія, і це дрібна моторика рук, яка також корисна для дітей. Це розвиває творчі здібності, розвиває уяву дітей. І вже коли вони намалюють один раз лебідоньку, да, з цього майстер-класу, вони обов'язково, коли побачать лебідя десь, да, в природі, вони будуть згадувати, що можна зробити пір'їнки і хвостик отак вушною паличкою. І потім вони вже зможуть використовувати вушну паличку ще в якихось, робити якісь другі елементи. Тому, пані Віра, щиро дякую вам за такий... Я вам дякую. Дякую. Об'ємний, такий ємкий майстер-клас і дуже показовий. І у вас вийшла чарівна лебідонька. Друзі, а ми чекаємо на ваші мальовки і будемо дуже вдячні, якщо ви нам надішлете в приватні повідомлення або там в сторіс, да, і відмітите пані Віру і академію, що ви малювали разом з нами, і дітки також, да, це неймовірно приємно і це надихає Так, а також майстриню створити. Так. Так,
А також фіксуйте ті моменти, коли дитина дійсно в творчості і вона зайнята цим, таки, знаєте, глибока. От я люблю такі моменти, чому і веду цей блог, і постійно фіксую своїх дітей, які малюють. Бо це взагалі ти такий кайф отримуєш, що дитина в якомусь такому світі якомусь, да. На якусь хвилинку вона взагалі не з нами, вона десь там в своєму малюнку. Це класно. Мені це подобається, чому я їх і фіксую. У мене телефон весь забитий чужими дітьми. І це надзвичайно. Я ще раз хочу подякувати вам, пані Віра, що ви робите, ну, що ви робите такий внесок і знайомите малечу нашу, да, наше молоде покоління з традиційним українським петриківським розписом. От, і, мабуть, що на цій нотці ми завершимо, да, ефір, і я бажаю вам гарного і тихого вечора, друзі. І під цим ефіром будуть прописані марафон, курс і дитячі абонементи, до яких ви можете долучити своїх дітей, і нехай дітки знають наш традиційний український розпис і вивчають його під чуйним керівництвом пані Віри Єрифи. Сьогодні з нами на майстер-класі проводила майстер-клас майстриня України, народна майстриня Віра Єрифа. Дякую. Дякую вам, до побачення. До побачення.